мистецтво – це відображення душі митця, а співоче мистецтво – це мова душі. Справжнє казкове новорічно-різдвяне свято з року в рік для дитячих сердець влаштовує народна студія естрадного співу «Фортуна», яка вже на протязі 20 років плекає нові дитячі таланти. Все почалося просто з маленької студії, коли була студія звукозапису, я потім вирішив зробити так діточок набрати і зробити такий маленький колектив дитячий. І потихеньки все було багато чіток приходило. Більше розвивалося. Ну і у 2003 році я дістав звання вже студія, стала народного звання студії. Як народна студія стала співаматорська. Концерт працюється кожен рік, відроблюється в хорошому, дуже гарному, такому професійному рівні. Відмінний настрій цього дня забезпечили виступи юних талантів народної студії естрадного співу «Фортуна», а також постійні друзі з танцювального клубу «Еліт». Наскільки тіло співає в танці, наскільки голос вокаліста може відтворити цю музику своїм талантом, голосом, вокалом. Я думаю, що це все мистецтво, це все творчість, воно проводжує у всіх людях тільки найпрекрасніше, найпотаємніше. Воно нас стимулює до є натхненням до створення добра і прекрасного в цьому світі. Приємно, що в нашому місті є така традиція, 20 років вона підтримується, створення організації і проведення такого святкового концерту. Чудова атмосфера була забезпечена, адже всі виступаючі довго готувались до гала-концерту. Ми будемо нині виступати танець «Ялиночка». Ми сьогодні будемо танцювати «Ялиночок» та «Танечки». Сьогодні Миколая і багато людей, також дітей виступають. Це дуже велике свято для нас, для нашого колектива. Так, ми хочемо порадувати дітей своїм образом. Я дуже хочу пов'язати все життя з танцями, мені дуже подобається займатися, працювати над собою, бачити свої досягнення, як я тренуюся. Це дуже для мене необхідно. Взагалі це мистецтво напряму стосується, тому що мої діти теж займаються, теж працюють, творчо. Мистецтво, як вокальне, так і танцювальне, є тими скрижалинами, на яких діти формують свій характер та розвивають власні таланти. І дуже позитивно, що Народна студія естрадного співу «Фортуна» і танцювальний клуб «Еліт» стають для підростаючого покоління справжніми трамплінами успіху.